Байки, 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 це супер клас. Сірки, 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 усі до нас. Байки на всі смаки, не перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно. Байки! Байки! Дивись, такий маленький, уже справжній спортсмен. Такий гарний, я його ніколи не бачила. Поважаю цілеспрямованих хлопців. Я теж. Як у нього все гарно виходить? Ходімо познайомимось. Привіт, як тобі це вдається? Ви не дуже тяжкі? У мене тато – чемпіон з важкої атлетики. Він завжди мене тренує. Ти такий сильний. Круто. Я ще не таке можу. А крім тренувань, ти чим займаєшся? Багато чим. А можна з тобою пограти? Звичайно, можна. Зустрічаємось за 2 години біля містка. А вони взагалі чим харчуються? Напевно, горіхом, а ще чим не знаю. Подивися, який він цікавий. Що вони їдять? Точно не горіх. Вони їдять овес, сіно та свіжу скошену траву. А горіхи? Мабуть, ковбасу? Ковбасу їм я. А білки? Білки їдять жолоді, ягоди, гриби. Ти такий розумний, звідки ти це знаєш? Мій тато – директор зоопарку. Нічого собі, може ми разом погуляємо? Не питання, зустрічаємось через годину біля містка. Рустам поспішає на допомогу. Привіт. З тобою все гаразд? Не зовсім. Нога болить. Я знаю, що робити. Ти мене врятував. Що б я робила без тебе? Я завжди всіх рятую. Я у тебе все це. У мене тато найголовніший у лікарні, тому я всіх рятую. Я хочу бути твоєю подружкою. З тобою я завжди буду в безпеці. Зустрічаємось через 1/2 години біля містка. Надо серйозно підготуватися до зустрічі. Адже він любить сильних дівчат. Все знайшла в інтернеті. Ми маємо знати все. Тепер ми знаємо, чим харчуються усі тварини світу.
Треба вигадати якусь ситуацію, щоб він мене знову врятував, адже він супергерой. Боже, ми тут не одні. А ви що тут робите? А в нас дуже важлива зустріч. Всім привіт. Я вас зібрав на одне дуже важливе завдання. Цікаво, для якого? Я на містку втратив дуже важливу річ. Потрібно її знайти. Як вона виглядає? Що шукати? Це секрет. Знайдете, самі все зрозумієте. Як знайдемо, то що тоді? То знайде, з тим буду і дружити. Тож починайте шукати. Нічого немає. А нічого й не було. Я вирішив пожартувати. Гра така. Які безглузді жарти? Ти справді дещо втратив. І що? Стоїть! Ти залишила на лавці. Я думала, що ти рятівник. Теж мені приколість. Зустрічаємось за півгодини на майданчику. Що? Мій тато – директор парку.